Відділом фізичної культури та спорту, а також управлінням освіти та гуманітарної політики Подільської міської ради був проведений перший відкритий турнір з настільного тенісу пам'яті Гуцуленка Михайла Павловича. Михайло Павлович все своє життя посвятив спорту. Він працював директором спортзалу, а в вільний час тренував дітей. Він виховав не одне покоління тенісістів, а саме основне – це те, що він привив дуже багатьом любов до цього виду. У спортивній залі цукрового заводу на пам'ятну гру в честь свого колишнього наставника у залі зібрали 16 тенісистів, котрі в свою чергу були поділені на дві групи. Після напруженої гри переможці визначились наступним чином. Третє місце – Олексій Баталов, друге місце – Петро Слободянюк і перше місце – Марія Гадзінська. У переможниці ми й дізнавалися враження від гри. Мені змагання дуже сподобалось, дякую за організацію, тільки є мандраж, коли граєш, а так все добре. Було дуже складно, але я взяла перемогу. Привітав усіх учасників та нагородив призерів грамотами та почесними медалями з портретом Гуцуленка Михайла Павловича, тимчасово виконуючи обов'язки начальника управління освіти та гуманітарної політики Подільської міської ради Володимир Самборський. Ольга Ситник, Ілля Беюль, телекомпанія «КЕТ».